Виробник французьких самохідних гармат «Цезар» відкрив дочірнє підприємство в Україні. Це означає тільки одне – у Росії буде на один самоліт менше. Представники французької компанії оголосили про будівництво заводу в Україні в присутності президентів Франції та України. Планується, що це дочірнє підприємство французького оборонного концерну КНДС буде виробляти військову техніку та боєприпаси. Що ти скажеш про візит до Франції? Хороший візит, хороший привіт і дійсно непогано підібрана риторика і позиціонування, оскільки 80 років десант, 80 років опісля, власне, відбувся зараз союзників, і Україна була однією з магістральних тем позиціонування, бачили Зеленським кадри, як зустрічають, як аплодують, як ветеран тягнеться, Зеленський не дає йому поцілувати руку і обіймає, власне, все це було достатньо добре. Оце той момент, коли зійшлося в часі і в просторі все для того, щоб Україна могла максимально себе спозиціонувати. Угу. Це чудово. З приводу зустрічі на полях з Байденом без жодних проривів, але достатньо хороша і тверда зустріч. Власне, новий пакет допомоги. Ну, тут ясно, не так чи інакше був би, але просто був приурочений до цього. Байден до цього. Заява, яка мені дуже сподобалася, і я був здивований, про 200 миль. Що Україна не може бити по Кремлю, зрозуміло, по Москві, вони не можуть бити більше, ніж на 200 миль. Я так прочитавши сів, думаю, 200 миль. Ну, 300 кілометрів. 320 кілометрів. 320. У нас вперше з'явилася цифра. До цього йшла мова про те, що ми можемо бити тільки озброєнням таким-то, але не далекобійним. 80, і все озброєння, 80, яке, 100. Воно до 70 плюс 80, все да. Менше 100 кілометрів. І тут Байден різко заговорив про 320. Виникає дві думки одразу. Ну, верніше, два питання. Перше, це або атакамси на 160-320 кілометрів, двох типів ракет, тобто і максимальні ракети, які 300 кілометрів летять, або, можливо, ракети до F-16, які будуть дотягуватись на цю відстань. Але, власне, ми тепер маємо ситуацію, коли Сполучені Штати дозволили нам бити на до 100 кілометрів зброєю, по конкретній зброї. Але відстань, на яку дозволили бити, 300 кілометрів, хоча такого зброєння ще дозволу нема. Залишили простір. А це означає, що Байден пішов в наступальну дипломатичну риторику, в ескалацію. Він Росії продемонстрував, що ще є запас того, що вони готові зробити. Відповідно, це вже ставить Росію в ситуацію реагування. А коли це відбувається? Після того, як Макрон різко, власне, відмовився фактично, де-факто, від ідеї надсилання інструкторів в Україну. Росія сказала, що він буде зброю постачати, бомбіть і так далі. І здавалося б, ледь не слабкий крок. Ну, як це так, взяти і проігнорувати, відмовитись. Але зробили замість одного кроку два кроки. І сказав, ми підготуємо 4,5 тисячі українських солдатів і їх озброїмо. Тобто все, що необхідно для них, Франція буде дано. Плюс ми дамо міражі, плюс міражам можна бити по території Росії. І виходить, що там, де Франція замахувалась на один крок зробити, Росія сказала, а якщо ви його зробите, то ми от червона лінія вам. А Франція сказала, окей, і перестрибнули червону лінію, зробили два кроки. І тепер знову Росія перед ситуацією, а що тепер чим погрожувати, що тепер казати? Тому обидві ці заяви мені сподобалися, і, як на мене, вони мають далекоглядний ефект і матимуть його. І зроблені вони були в Норманді, сам контекст це передбачав, тому що там потрібно робити сильні заяви, і це дуже добре лягає в протистоянні Росії зараз, саме наративно. Я, якщо дозволиш, формалізую те, що ти говорив, ну, вже так, в інформаційному плані. Президент Франції Еммануель Макрон, шановні друзі, дозволив бити наданою Україною зброєю по території країни-агресора. Він зазначив, що межа ударів встановлюється тим, що роблять росіяни. Зараз це така універсальна відповідь. Макрон також підкреслив, що не йдеться про удари по цивільному населенню. Додам, за останні кілька днів частина союзників надали Україні дозвіл на використання іноземної зброї по території Росії, серед них Німеччина, Швеція, Польща, Велика Британія, країни Балтії і Чехії. Утім, Сполучені Штати, теж ти сказав, я прямо не знаю, прямо спати не можу.
все ще наполягають на обмеженому застосуванні максимум 300 кілометрів вглиб російської території. Те, що ти сказав. Я думаю, ну, стратегічно це все зрозуміло, але я думаю, от фактично, от якщо говорити фактично, я на що мав надію? Я мав надію, що поступово Україна буде робити санітарну зону на їх території, і вони будуть змушені, скажімо так, піти з України. Ну, розумієш, да? Тобто вони не мають ані зброї, ані води, тут в інтернеті повно цих повідомлень. Але от сьогодні я читаю, що вони там деруться насмерть, вони хочуть захопити там дорогу стратегічну і так далі, і так далі, і так далі. І тут незрозуміло, чи можемо ми використовувати оцю зброю по всій лінії фронту. Дивіться, ми можемо використовувати по всій лінії фронту на території України, там, де окуповані території, плюс по всьому прикордонню, де ведеться вогонь проти нас. Ну. Це якщо говорити про Сполучені Штати. Тобто, наприклад, на Сумщині зараз очевидно, що Україна не буде поки що використовувати, якщо з російського боку не буде якихось провокацій. А якщо він почне там концентрувати війська для нас, то ми будемо бити першими. Але якщо не будуть концентрувати, то, скоріш за все, ми все ж таки не будемо дражнити партнерів, і ми будемо, благо і, на жаль, дуже шкода, але цілий достатньо на території Росії і в наявній лінії фронту, наприклад, по Харківщині, по яких бити. А ракет і озброєння в нас не так багато, щоб ми могли все покривати, а потім ще сидіти, а куди ми ще ці ракети? Ну, давайте по другому колу підемо. Озброєння не вистачає, приходиться обирати і пріоритизувати цілі. Тому в будь-якому разі, якби в нас було його більш ніж потрібно, то можна було би всюди. Але дозвіл дан на все прикордоння. І оці 300 кілометрів, 320, вони вздовж всієї лінії. Угу. Змістовна частина тут не сугубо воєнна. Вона в тому, що в нас є проблеми з кількістю людського потенціалу воєнного. В нас є з технікою проблеми, кількісні. Півроку паузи з боку Сполучених Штатів все ж таки безслідно не проходять. Хоча тут важливий дуже аргумент, підкреслюю весь час декількома лініями, що всі ті, хто розповідали, що тільки Сполучені Штати нам перекриють постачання зброї, Україна буде вимушена здатися, піде на капітуляцію, приповзе на колінах в Росії, казали все інше. 6 місяців Україна прожила без підтримки Сполучених Штатів. І нікуди не поповзла, і здаватися не збиралася. Це дуже добре демонструє, що в нас серйозна залежність від наших партнерів, але боремося ми з Росією не завдяки підтримці партнерів, а партнери нам допомагають завдяки тому, що ми боремося. Тут зворотня зв'язок. Хай але буде так, я не згодний, але маєш право. Є просто низка європейських партнерів, які чудово розуміють, що капітулювати перед Росією для України – це не вихід раз, і два – це створить жахливі наслідки для європейської безпеки і відкриє шлях до агресії проти них, власне, в Балтиці, Польщі.